Чесно кажучи, кількість команд дуже велика. Ми не очікували, що буде аж такий масовий наплив бажаючих взяти участь. Так, дуже круто. В загальному заявки подали близько 45 команд. На жаль, з них ми мали змогу взяти тільки 32, які зараз зійшлись у двобоях. Дуже хороших, якісних, сильні команди, колективи. На рахунок 1-4 та 1-8 дуже хороші матчі, напружена боротьба. Цікаво, дуже багато професійних футболістів, гравці з інших команд аматорських, задоволені цим, це для них стаж. Ну, в загальному все дуже круто.